У Прип'яті відбулися спільні тактико-спеціальні навчання підрозділів МВС. На тренуваннях відпрацьовували тактику ведення бойових дій в урбанізованій місцевості. За задумом, населений пункт Прип'ять перебував на лінії зіткнення з противником. Підрозділи Нацгвардії, Нацполіції, ДСНС виконали бойові завдання щодо оборони міста. На вишколі побували наша знімальна група. Днями Прип'ять знову ожила, адже у зону відчуження прибули підрозділи МВС і найкраща техніка для ведення бою на урбанізованій місцевості. Локацію, де відпрацьовували завдання, попередньо перевірили і місця з високим радіаційним рівнем обмежили. А для навчань написали спеціальний сценарій. Все почалося з повітряної розвідки з безпілотників. Правоохоронці знайшли блокпост ворога й захоплену будівлю. Також дрони використали, аби попередити населення про небезпеку та розпочати евакуацію. Після того, як людей, у тому числі маломобільних, вивели з будівель, снайперські пари знищили найбільш важливі цілі. Серед них – помаранчевого ворога у шапці-вушанці. Перше, що відбулося, це були знищені снайперськими парами противник, який відразу був в безпосередній близькості. Але перед цим було виведено населення для того, щоб забезпечити їхню безпеку. Тому що все-таки, коли ми говоримо про бій саме в населеному пункті, то ми маємо розуміти, що в будинках живуть люди і наша задача – забезпечити їх безпеку. Вуличний бій вела штурмова група з підрозділів оперативного призначення Нацгвардії, яких прикривав бронетранспортер та вогонь з мінометів. За легендою, наступне завдання – знищити блокпост противника. І зрештою, ворог відступив. Крім ведення бою, правоохоронці відпрацьовували надання першої медичної допомоги пораненим бійцям. Під час бойових зіткнень, зазвичай, у нас відбувається також поранення несуть наші сили. Ви бачили також надання тактичної допомоги за протоколом TCCC. Це навчання, які проводять наші військовослужбовці, також за підтримки іноземних військових. Цей протокол використовується також в арміях країн НАТО і дозволяє зберегти життя, надати першу медичну допомогу. Загалом підрозділи МВС відпрацювали 8 тактичних епізодів. Серед них – штурм будівлі, розмінування території, евакуація поранених. Зокрема, для евакуації використовувався маневрений український снігоболотохід «Багун». За словами міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, основна мета навчання – відпрацювання взаємодії відомчих підрозділів. Унікальність цих навчань полягає в тому, що перед ними були десятки і сотні навчань на полігонах з відпрацюванням тактики, стратегії подібних дій. І зараз можна в реальних умовах, ми можемо з вами подивитись по сторонах, тут є дійсно унікальні умови для відпрацювання в реальності фактично, з реальними кварталами, вулицями, проспектами, площами. За словами міністра оборони України Олексія Резнікова, хоча навчання відбувалися біля українсько-білоруського кордону, проте панікувати не варто. Адже на цій ділянці ударного угрупування для вторгнення на наші території не спостерігається. Ми уважно слідкуємо за навчанням, які розпочалися на території Російської Республіки Білорусь. Вивчаємо це і через дані розвідки, і із відкритих джерел. Плюс у нас прямі контакти з нашими стратегічними партнерами. Це і Сполучені Штати, Великобританія, Канада, інші країни НАТО. І наші розвідки прямують щоденно в режимі реального часу. Ми повідомляємо один одному інформацію, робимо обмін, робимо аналіз, оцінку. Навчання підрозділів МВС у Прип'яті тільки початок. За словами Дениса Монастирського, з 9 по 12 лютого плануються навчання у східних та центральних областях України, в реальних населених пунктах, де будуть відпрацьовуватися сценарії захоплення адміністративних будівель. Крім того, високопосадовець анонсував спільні навчання зі Збройними силами. Анна Мельниченко, Олег Радченко. Новини «Правда тут».